Так, друзья, значит, раннее утро, сколько время? Ну, начало 8 утра. У нас, подивився дома, минус 16. И часто ви спрашивали, а скільки ж, если морози, скільки там сараї внутрі? Морози у нас давлять уже, получается, сьогодні другий день, і я дивлюсь по прогнозу. Там до Нового года будуть стояти морози. Короче, купив я градусники, щоб вам показувати, яка температура, бо часто вопрос такий був. Повіз градусник, покажи. Зараз покажу. Так. Тут у нас виходить мінус 15. А дома показує, може, що тут в затишку, дома мінус 16, а утром було даже, жінка каже, на... Боречка, на восході мінус 17. Йдемо далі, потихоньку будемо продвигатися. Так, в коридорі холодрига, зараз в кабінеті глянемо, скільки температура. Так, в кабінеті у нас мінус 4. Ну, я думаю, видно вам, да? В кабінеті мінус 4. Ну, тут, понятно, нічого не обогрівається, нічого. Не йде нічого, воно все холодне. Закриваємо кабінет. Ну, і йдемо туди, в сарай. Ну, плюс 12, плюс 13. Зараз, друзі, я управлюсь. Їм всім дам, поубираю і продовжу. Розкажу вам два жирних мінуса, які я обнаружив по цьому сараю ще вчора. Все, я закрив, зараз переодінуся і... Буду управлятися і потім продовжу. Ось така, друзі, у нас везде температура. Вон уже опускається до мінус 16. Ну, воно де більше, де менше на градус. Сніг. Сходи, отак. Із криші. Дома печку топлю. Я дровами отаплю, хто не в курсі. Тут я вже не топлю, отсюда я забрав. Поросят. Ого, холодрижка. Ого. Все позамерзало. Ну, тут нема нікого, тут я все, треба розтопити. Після Нового года розтопимо, прогріємо, вимиємося і будемо готувати вже для нової партії. Отак з утра, ну так з утра я, рано так не йду управлятися. Це я просто, щоб вам показати, бо много хто пише, Стас, яка температура на дворі, покажи. Градусники і покажи внутрі. Ну, от я показав. Ну, вчора вечором і вчора цілий день, вчора теж такий самий мороз був. Днем я управлявся 14-15 плюс в сараї. А от на утро, ну, воно ж видать, мороз більше к восходу, ото 13, плюс 13. При такому мінусі я ношу мої брендові водолага. Стасян, брендові валянки. В прошлом году мені жінка дарила на день рождения.
Если вы на мои эти щеблеты казали «Прощай, молодость», а что вы сейчас скажете? «Привет, юность», а? Дивите, какие. Ручная работа, овчина, шерсть. И мне по барабану какие-либо морозы. Ну, а вот сейчас я иду в такое время управляться. Получается. Ого, я думал, Боря, воно Аська. Ася, что ты там? На солнечку уже у нас что-то. Ага, минус 5 показывает. Так, получается, в кабинете у нас... О, уже плюс. Плюс 1. Угу. Да, плюс 1 в кабинете. Ну, понятно, солнышко повернулось, все уже пригрело, и у нас отлично. Температура получается без буржуйки, без обогрева, без, ну, без каких-либо приборов обогревательных. Ось, бачите, уже я зайшов після 9 і вже 15 градусів. А ночі виходить 12-13, а зараз 15. Ну, вікна присвітило, значить по мінусам. Два мінуси жирних, яких мені не подобається, ну, які я обнаружив і їх раніше не учув. Це металічні стойки. Вони виходять, виходить, у мене металічна стойка туди, за потолок. Потолок утеплений, мінвата, пленка і ОСБ. А стойка уходить далі, під кришу, під стропільну пару. Тобто стойка контактує із холодом, з морозом, ну а тут тепло. І виходить, на стойці конденсат, тому що вона труба холодна, вона там контактує за потолком, де морозяка. І виходить конденсат на кожній стойці. І так кожна стойка, коли сильний мороз. Я перед тим, як узнав, що сильний мороз буде, закрив дві витяжки. Перву і цю витяжку закрив. Центральну оставив. Центральну витяжку тяне. І тяне хорошо. Витяжка вся мокра, так я пінопластом її не утеплив, ніде нічого. Ну це моє упущення, моя вина. І так же я одірвав кусок потолка пінопласта, показати, що ОСБ там все сухе. Тобто я зараз відрав сухе ОСБ. Треба тут все утепляти, окультурувати і так кожну витяжку. Це перший мінус іменно ці стойки. А другий мінус самі вікна. Як я поставив, прибив четвертя. І поставив вікно, я його на два гвоздика тільки підігнув, те вікно, ну загнув два гвоздя, щоб його прижимало, і все. І виходить, там де щелі, він попромерзав, де щелі на четвертях. І так виходить, це вікно, це ось нормальне, це теж більш-менш, це теж хорошо. Виходить, з цієї сторони, а це вікно ось теж лядишки, де четвертя. І то вікно чуть-чуть там теж, я дивився, позамерзало. Сама по собі температура отлична і комфортна. Пара і конденсата немає. От, висить павутина суха. Конденсата немає. Тумана теж немає. Тобто сирості нема. Сухе. Комфортне поміщення, тобто, ну, грубо говоря, як в домі, якщо не учитувати, що в сараї. Тут, якщо внутрі знаходишся, допустим, тут треба бути в мастерці або легкий світорок, тому що от як я приходжу з вулиці, я ж одіти на вулицю тепло, тут зразу стає жарко. Поэтому, ну, по мінусам, в принципі, все. Я думав спочатку ставити буржуйку під бак, а з буржуйки димоход пустить в перву витяжку. Ну, думаю, опороси, ще щось, вдруг буде холодно, а зараз
А сейчас дивлюсь, что нормально, погода хорошо. В такую погоду хорошо себе сарай показывает, что, наверное, никакая буржуйка мне сюда пока и не надо. Тем более, сейчас пойдут опоросы, 2-3 опороса. Я повесю лампы для обогрева и буду чисто лампы обогревать, по-любому ж будет уже лучше. Ну а так, что нам осталось? Мне надо вікна доделывать. Надо плитку положить сюда, на дві цих крайніх клетки. І плитку положить на центральний проход. Цим я вже займусь після Нового года. Ну, понятно, що криша по чуть-чуть з'їжджає. Ну, я имею в виду не криша, а сніг з криши. І я так, я стояв тут, дивився. Видно, як з центральної витяжки йде, виходить весь цей аміак, чи пар, чи як його. Якщо двері я відкриваю в сарай, навстіж, то пара немає. Тобто, ну, взагалі сухе поміщення. Виходить, внутрі сухо і хорошо. От я відкриваю навстіж. Пара нема. З рота пар є, а пара з поміщення взагалі нема. Ну, бачите, нема ні конденсата, ні де нічого. Тобто, заключительна версія, що сам по собі сарай показує себе хорошо. Тобто, я все правильно зробив, і в таку погоду я довольний температурою, грубо говоря, без яких-либо буржуйок, а вже така, ну, плюс 13, 14, 15, я считаю, для сарая, это непогано. Вот вам получается и ответ, чего и хорошо растут поросята. Потому что корм хороший, генетика хорошая и условия содержания. То есть они в комфорте, в тепле, в чистоте и, соответственно, же и растут. Там я тоже заткнул вытяжку. Вон, собака на сене. Вони или тут на соломі гасяться, или там в вольєрі теж на соломі ночью, а днем тут. О, тут зразу двері, жук, рідишка. Ну, в цьому сараї теж більш-менш тепло. Я заткнув ту здорову витяжку, а ту маленьку оставив. Тут їх 4 голови осталось. Два прихода Андрія, два по два і все. І я вже освобождаюся до, так сказати, лишніх сараїв поки що. І в мене буде тільки один отой зараз на даний момент. Все реалізуємо, продамо, і я вже буду свободний, буду займатися освещенням. Сюди проведу світ, розетки, виключателі. Сюди повністю освещення. Ну, тобто буде час чим зайнятися. Роботи по цьому сараю багато, ну, зробимо. І бачите, сніг на криші не розтає, тобто тепло не йде від потолка в чердак. А отам вокруг витяжок, ну, витяжка, що просто USB, воно видно, що там тепло йде, от воно і вокруг них розтає сніг. А так я стою утром, ну, бачу, як оттуда парує з центральної витяжки, прямо аж сильно, як з димохода. Ну, хоча... Коротше, що? Показує сарай себе ефективний. Ефективний, теплий. І сарай ще не забитий по голов'ям. Якщо я більше його ще заб'ю, ну, в такі морози відкриватиму вже дві витяжки. Ілі півтори. Ну, а я все одно на витяжки зроблю задвижки. Зроблю, щоб вони регулювалися, як мені треба. І так буду робити кожен раз. А по отопленню все одно я планую отоплення провести. Ну, як я планую отоплення? Я планую сюди, в котельню, поставити по-любому котел дров'яний. От дров'яного котла два вулкана з нагнітателями вовнутрь, з двох сторон, з двох торців, отсюда і отам в кінці. І на терморегуляторі включення-отключення. Тут котел підтопив, ну, в случае так, сильні морози, у нас вони не часто, ну, бувають. Підтопив котел, тут пару батарей буде висіти, щоб тут в першому коридорі було тепло. І в кабінеті теж повісить
одну здорову батарею, щоб тут теж знаходиться комфортно. Вікна чого замерзають? От внутрі. Вон, бачите щель, прям вулицю видно. Надо, щоб хорошо воно прижималось. Надо уплотнительну резинку поклеїти на четвертя. Этим всім надо займатися. Загуляла у нас із ефок свинка, уже четверта. Ту свинку ми покрили. Та вже покрита ефочка. А ця завтра будемо крити. Видно по всім признакам, що завтра вже будемо її крити. Завтра вона вже стоятиме. Зараз вона так і не стоїть, завтра вже буде стояти. І виходить, що по ефкам ми вопрос закрили всі покриті, без всяких там гармонів, ПГ-600 і так далі. Просто все своїм чередом, кожна із них загуляла і кожну покрили. Ну от, 15, навіть 16, сонечко гріє у вікна і вже 16. Я вам скажу, довольний. Сказати сараєм, я довольний. І спрашували, з чого робити сарай. Робите, що хочете, ну, таким методом, як я построїв сарай. Очень-очень я довольний, і сарай показує себе ефективним, отличним. Отакі діла.